Всім привіт, ще коротенький, ну чи не коротенький огляд, сороковочки скаути вже в наявності знову, і без кабін, і з кабінами, можна вже замовляти, їх не супер багато пройшло. В чому фішка того трактора, що йде, виходить, 800 ціна йде сороковки з реверсом, з кабін, без кабіни, і я не пам'ятаю тільки, чесно, скільки з кабіни, але вроді там 9 з чимось, це теж не супер дорого, 4-циліндровий трактор. 23-й рік випуску. 23-й рік випуску, 6-й чи 7-й місяць. 4-циліндровий. Бачите, приборочка сучасна, реверсна коробка передач. Єврокабіна повністю зашита герметично. Отака крута. З хорошим оглядом. Потім бак розширений на 80 літрів. Потім гідравліка йде примусова, тобто зовнішні циліндри, вона її піднімає більше, і примусово йде опускання. Вот. І то все по такій крутій ціні. Також є 50-ки в наявності. Такі самі 50-ки йдуть. 50-ка вже йде дорожче, а 40-ка це такий більш бюджетний варіант, але все одно за такі гроші, з такою кабіною крутою. Єдине, що ще хочеться, звісно, кондиціонер сюди, щоб поставили вже. Вот. Но кондиціонерами, з кондиціонерами є кати. Вот. А такі ось сороковочки, вона до 10 тисяч 100% стоїть, та сороковка, скаут. Вот. А і по якості, і по комплектації, і по всьому, такий трактор, що можна спокійно брати. Бачите, він не маленький, він не легкий. Він на нормальній ходовці йде. Вот. Єдине, що хочеться, звісно, ще й колеса більше, але колеса більше, то вже 50-ка. 40-ка йде стандартно. 24-ка. Колеса 24-ті. На 9-ті. Скільки вони йдуть тут? Ой, блін, так що болотом закидав. 11-2. На 24-му диску йде. Передній 16-ка йде на 7,5. Вот. Такі от красень, друзі. Є в наявності, можна замовляти. Через пару днів може бути вже у вас напряму з заводу, не з площадки, не в простої, новенькі, доставка безплатна, розрахунки всі на місці, будь-яка форма оплати зручна, по всій Україні возимо, 3-4 дня буде у вас. Так що, друзі, звертайтеся, замовляйте за номером телефону.